своїй сфері гастроентерологи хворобою 21-го століття називають гастроезофагеальну рефлюксну хворобу, скорочено ГЕРХ. І якщо колись це була проблема дорослих, то зараз зустрічається навіть у дітей. В нормі стравохід відділений від шлунку. І є спеціальний жон кардіальний, така м'язевий циркулярний прошарок м'язів, який закриває вхід в шлунок. І в проміжках між їжею шлунок не відкритий, і в між шлунку вільно не може попадати в стравохід. У випадку гастроезофагальної рефлюксної хвороби цей жон зіяє. Коли робляться фіброгастроскопія або рентген, видно, що цей сфінктер не закритий, і в між шлунку може вільно поступати в стравохід. Особливо це відбувається тоді, коли людина спить на низькій подушці. Тоді може відбуватись вільне затікання шлункового місту в стравохід, який його подразнює, і в людини виникають неприємні симптоми. Перше – то печія. Печія може бути настільки виснажливою, настільки сильною і вираженою, що людина згідна на все, або та печія зникла. Можуть бути відрижка, повітрям, кислим, гірким, навіть гіркота в роті. Це все є симптоми ГЕРХу. Окрім того, буває, що пацієнти лікують горло, хоча насправді дискомфорт в ньому викликає саме ГЕРХ. Так, грубо кажучи, воно опікається тим кислотним середовищем, ну і люди відчувають там біль в горлі, так? Але це аж ніяк не пов'язано з мигдаликами, з горлом, це пов'язано більше з підвищеною тою кислотністю, яку треба насамперед лікувати. Тобто це біль у горлі – це вже є як наслідок. Чому виникає ця хвороба, достеменно невідомо, але сьогодні є припущення, з чим це може бути пов'язано. І на першому місці серед причин виділяють неправильне та нездорове харчування. Ми їмо похавцем, дуже швидко, ми ковтаємо, не пережовуючи, в нас дуже швидкий темп. Ми всі нервові, тому що наше життя нам виставляє багато вимог, які ми не всі можемо виконати. Значить, страждає інервація. Окрім того, провокувати гастроезофагеальну рефлюксну хворобу може і переїдання. Шлунок перерозтягується, і окрім того, що всі механізми працюють ГЕРХу, як я сказала, що цей величезний об'єм сфінктер просто не в змозі втримати в шлунку, і він закидає його в стравохід. Для лікування цього захворювання потрібен час, дієта та здоровий спосіб життя. В іншому випадку його позбутись майже неможливо. Вилікувати ГЕРХ насправді надзвичайно важко, тому що, напевно, тому що ми не змінюємо ті всі основні причини, які його викликали, а деякі з них ми навіть просто не знаємо. По-друге, немає препарату, який би один раз курсом пробивши, він назавжди тонізував сфінктер і основний патогенез ГЕРХу зник. Тому можна тільки підлікувати ГЕРХ, а не вилікувати. Саме тому, щоб в майбутньому не виникало таких проблем, ще змалечку потрібно виховувати звичку харчуватись лише здоровою їжею, збалансовано та регулярно.